Прості слова з глибоким значенням, які швидко знаходять відгук у серцях. Такою є пісня барда. Криворізці, які знаються на цьому мистецтві, зібралися, щоб згадати і вшанувати усіх легенд авторської пісні з відкритою громадянською позицією, творчість яких надихає. Тож лунали пісні Володимира Висоцького, Анни Герман, Ігоря Талькова, Віктора Цоя, Андрія Скрябіна. Барди вшанували пам'ять і криворізьких авторів Лілії Панасенко та Михайла Прохницького. Авторська пісня нас об'єднує, це прежде всього. Вот. Кривий Рог – огромний город. Каждый месяц у нас проходять регулярно концерти. Поэтому это главное и важное, что, значит, есть возможность показать то, что ты делаешь на большой сцене. 10 років співаємо разом. І, звичайно ж, для криворізців проводимо благодійні концерти, щоб трошечки в душі стало яскравіше, світліше. Час важкий, але все-таки людина повинна жити у будь-який час, відчувати себе щасливою, потрібною, і, звичайно, мати можливість самовиражатись. Двері театру авторської пісні завжди відкриті для нових друзів. Оскільки творчість не має вікового цензу, в ньому перші свої спроби роблять і діти, і дорослі. Сиділа скромно в уголочці, поки не предложила мені Рудана знятися в проєкті «Первой пила, мечти не старіють». І от після цього мене підтримав театр авторської пісні, і я почала потихонечку петь. Це вже другий рік я пою. Вот. Я очень счастлива от того, потому что после каждого концерта у меня вырастают крылья. У программе концерта было чимало пісень Володимира Висоцького. Досадно мне, что слово честь забыто, и что в чести навеки за глаза. Барди часто наслідують його творчість, а до дня народження метра авторської пісні ще й складають присвяти. Ти жива легенда, народом воспета. О тебе пишут песни, друзья и враги, а гвоздики, как кровь, ярко-красного цвета, на могильной плите, словно в памяти мне. Тетяна Васильева, Олена Павловець, Олег Каплій. Цей день.